Зараз ми знаходимося на проспекті Незалежності, що в Шевченківському районі. Совмісно із поліцією вирушаємо перевіряти, чи дотримуються заклади громадського харчування карантину вихідного дня. Майже одразу у кафе швидкого харчування «Буфет» бачимо, попри карантин, відвідувачі можуть робити замовлення та очікувати всередині приміщення. Працівники закладу з поліцією та журналістами розмовляти відмовляються. Ваші документи, будь ласка. Документы на работу заведения. 63-я статья, я не буду предъявлять ничего своего, говорить так, чем не буду. Врешті працівники викликають керуючого кафе, однак стверджують, що закон не порушували. Все на вигляд, стакани, пакети з собою. Чоловік заказав? Скажіть, будь ласка, чому вам об'ясняю? Смотрите, на винос работается. Заведение в вихідний день должно быть закрыто. Доступ в помещение не должно быть никого. Если у вас есть возможность работать на вынос в окно выдачи, пожалуйста, у вас есть окно выдачи с тыльной стороны. За півгодини очікування керуючий закладом Дмитро все ж приїжджає. Пояснює, інцидент стався, бо він неправильно зрозумів вимоги карантину вихідного дня. То, що ми прочитали в законі, там написано на винос, просто на винос. Ми осуществляємо діяльність тільки на винос. Ви виносите, не гражданин приходить, виносить. На думку Дмитра, вимоги цього карантину є несправедливими по відношенню до підприємців. Мовляв, саме їхню діяльність утискають найбільше. Тому що якщо ви в супермаркети, в огромні супермаркети пускають всіх 24 часа на 7, и спокойно есть доступ, и там точно так же идет, осуществляется на вынос, то здесь трактовать о том, что зал закройте, пожалуйста, это несправедливо. Поліціянти роблять Дмитру зауваження та акцентують, якщо знову виявлять порушення в закладі, покарання буде більш жорстким. Керуючий погоджується та закриває двері, аби люди тепер замовляли їжу ззовні через віконце. Також поліціянти інспектували магазини в переходах метро на станції «Південний вокзал». Порушники знайшлися й там. На вихідних працювала крамниця із парфумерією. Копи склали протокол, магазин закрили. Крім того, вихідними правоохоронці інформували людей, аби ті користувалися засобами індивідуального захисту. Рейд провели у зв'язку зі введенням нового закону, що передбачає штрафи за неправильно одягнуту маску або її відсутність у громадських місцях і транспорті. Вона має щільно закривати рота та ніс. Людей, які нехтують цими вимогами, штрафуватимуть на суми від 170 до 255 гривень. Дуже багато, во-первых. Во-вторых, це незаконно. Пусть сначала конституцию нормальную сделают для людей, а не для себя, а потом все остальное. Штрафувати людей тепер можуть поліціянти, працівники епідемічного контролю або представники органів місцевого самоврядування без рішення суду, як це було раніше. Громадян без маски на вулиці не каратимуть. Я вважаю, що маски в общественних містах просто необхідно носити. Я медик, я освідомлена. Вот, може бути, це як-то допоможе утримати нашу епідемію. Я тільки за. І пускай штрафують, тому що людей наших інакше ніяк не заставити. У поліції повідомили, що цими вихідними лише попереджали людей щодо відповідальності за відсутність маски. Штрафи не виписували. За суботу та неділю копи виявили 104 заклади та магазини, які у регіоні порушували карантин вихідного дня. Склали 87 адмінпротоколів. Молодий чоловік, одягайте маску. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».